Тація друга. Ісус бере хрест на свої побиті рамена. Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу. Твій хрест, Господи, справді болючий. Він вимагає багато терпеливості, покора, відваги, рішучості. Несучи свій хрест, ти перевищив усіх. У цих величних чеснотах і я мушу нести подібні хрести щоденного життя. Якусь недосконалість, слабкість, хворобу, душевні терпіння або фізичну недугу. Ці хрести деколи важко мене пригнічують. Однак з відповідною допомогою і приводом, дивлячись на твій приклад жертовності, покори, відваги і рішучості, я також зможу терпеливо і без нарікань переносити і перемагати всі хрести. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насусний дай нам сьогодні, і пусти нам провини наші, які ми хоч видувачем нас. І не води нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиче, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословена від лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.